Лора після пікетування і концерту в Одесі та бійки між мітингувальниками і міліцією заявила, що вона налякана і їй страшно. В інтерв'ю російському виданню Super.ru вона заявила, ніколи не думала, що в Україні може статися подібне. Я стала заручницею в цій ситуації, оскільки те, що сталося, проплачена провокація. Я, мабуть, підійшла цим провокаторам по своїй позиції. Бути завжди за мир. Музика, любов і добро цим людям захотілося зруйнувати все це. У мене ж на концерті був справжній аншлаг, вони скористалися цим, щоб привернути увагу до себе. Саме за цими категоріями я підійшла в їхні плани зі дестабілізації порядку в місті, заявила співачка. Водночас вона наголосила, що не могла не виступити, оскільки зібрався повний зал її шанувальників. Я вийшла на них. Попросила вибачення. Звичайно, мені довелося скоротити програму до 10 пісень, оскільки я турбувалася про безпеку глядачів. Там вже були і діти, і молодь. Спасибі моїй публіці, що залишилася вірна мені. Одеса любить і любила мене. Ті, хто влаштували безлади, це не жителі міста. Я не знаю, хто за цим стоїть. Одне можу сказати, це точно було сплановано. Це гра, а ми в ній пішаки. Я саме не бачила заворушення. Мені повідомили про це. За словами моєї команди, це були на підпитку люди. Деякі перебували під якимись препаратами. Вони першими провокували міліцію. Мені дуже боляче про це говорити, наголосила Ані Лорак.